В якій країні з'явиться ще одна стіна Трампа? Де і чому зникає море льоду? Та який вигляд має найбільший будинок, створений на 3D-принтері? Про це та не тільки у нашому огляді. Кому епідемія, а кому мати рідна? В Індонезії через коронавірус аптеки у 10 разів збільшили ціни на медичні маски. Відтепер упаковка з півсотні масок коштує близько $20. Через панічний страх перед смертельним вірусом, навіть попри захмарні ціни, маски зникають із полиць, щойно їх привезуть. Тим часом у самій країні поки що не зафіксували жодного випадку зараження. Мур для Трампа. Цього разу загорожу зводять в індійському місті Ахмедабад. Президент США відвідає Індію наприкінці місяця. Стіну з цегли завдовжки 400 метрів будують, щоб закрити краєвид на нетрі. Розташовані неподалік від дороги з аеропорту, якою їхатиме кортеж американського президента. Нагадаємо, під час виборчих перегонів Дональд Трамп обіцяв звести мур на кордоні з Мексикою, щоб зупинити нелегальну міграцію у Сполучені Штати. Встигнути побачити. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав льодовик, який стрімко тане внаслідок глобального потепління. Мер де Гляс, у перекладі «море льоду», міститься на північних схилах Монблану у французьких Альпах. Протягом минулого століття льодовик схуд по всій площі у середньому на 50 метрів. За прогнозами експертів, якщо температура підвищиться іще на 2 градуси, до кінця 21 століття море льоду майже повністю розтане. У США розшукують убивць дельфінів. Винагорода за інформацію – $20 000. Протягом тижня на узбережжі штату Флорида знайшли тіла 2 застрелених тварин. Про це повідомляє Національна служба морського рибальства США. У відомстві просять не підгодовувати дельфінів, адже вони звикають до людей і стають легкою здобиччю. Робот-офіціант обслуговує відвідувачів у кабульському фастфуді. Менеджери придбали японський андроїд, щоб розважити своїх гостей, а також показати можливості новітніх технологій дітям. Це неабияка дивина для країни, де точиться конфлікт, і більшість населення живе за межею бідності. За місяць роботи незвичний працівник уже став справжньою зіркою та улюбленцем жителів афганської столиці. Найбільший надрукований на 3D-принтері будинок звели у Дубаї. Двоповерхова споруда площею 640 квадратних метрів потрапила до книги рекордів Гіннеса і стане частиною муніципального комплексу Емірату. Розробники кажуть, менше залучення робочої сили дозволило скоротити витрати у 2,5 рази. Загалом конструкція обійшлася у $272 000. Влада неабияк тішиться таким успіхом і планує перетворити Дубай на світовий центр з використання технологій 3D-друку. Поблизу венесуельського міста Урумако вчені виявили останки черепахи виду Stupendamus, найбільшого серед прісноводних панцирних в історії планети. Доісторична черепаха 2,5 метри завдовжки і майже стільки ж завширшки. Цей вид існував близько 6 мільйонів років тому. Попри розміри, велетенські черепахи були переважно травоїдними, хоча не нехтували і рибою. На думку науковців, знахідка допоможе встановити раніше невідомі факти про цих гігантів.